Святошинський райсуд Києва допитав екс-командувача внутрішніх військ Станіслава Шуляка. Судове засідання у режимі відеоконференції з Ростовом-на-Дону. Шуляк проходить свідком у справі п'ятьох беркутівців, яких обвинувачують у розстрілі 48 мітингувальників в лютому 2014-го. Так само, як і Янукович, він переховується в Росії. Сьогодні Шуляк сказав, підрозділ «Омега» задіяли після загибелі п'яти силовиків 18 лютого у центрі Києва. Окремо бійці зброю не отримували, бо завжди мали її під час бойового чергування. Хто стріляв у силовиків, він не знає, а правоохоронці лише виконували свої обов'язки. Про контакти з тодішнім президентом і міністром внутрішніх справ каже, вони були суто службовими.